Двома дозами вакцини проти COVID-19 щеплено 1 125 000 працівників освіти. Це понад 93% від загальної кількості. Про це повідомив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. Кращі показники щеплених двома дозами по областях: Харківська – 97,9%, Полтавська – 97,6%, Дніпропетровська – 96,7%, Луганська – 96,6%, Миколаївська – 96,4%, Київська – 96,4%. Відсоток вакцинованих повним циклом працівників у закладах освіти виглядає так: спеціалізованої освіти – 97,1%, професійної – 96,7%, загальної середньої – 94,6%, дошкільної – 92,4%, фахової передвищої – 89,5%, вищої – 87,1%. Лише 3% освітян ще не долучилися до всеукраїнської вакцинальної кампанії. Трохи більше 1% працівників шкіл мають протипоказання до щеплення. У зв'язку з погіршенням епідемічної ситуації в областях заклади освіти почали переходити на дистанційну форму навчання. Наразі 8671 школа працює дистанційно, ще 56 ЗСО перебувають на канікулах, 176 закладів професійної освіти також перейшли на дистанційне навчання, ще 76 обрали змішану форму.